Вітаю, вітаю, вітаю всіх на каналі Костилєв Онлайн. З нами ваша любимиця Ірина Клевер. Пані Ірина, вітаю вас. Вітаю, Дімочка, вітаю. Радий вас бачити, радий, що ви живі, здорові, сонце світить і пече, але надіюсь, що дай Бог, що це все мене. Друзі, одразу ставимо лайк цьому відео, пишемо коментарі, звідки дивитися. Підпишіться на мій канал Костилєв Онлайн і на канал пані Ірини Клевер Таро ТВ Прогноз. Підтримуйте наші канали, цим самим ви популяризуєте наше відео і нашу роботу. Пані Ірино, дивіться, ну не знаю, літо. Ми з вами, до речі, давно не бачились. Ми мали минулого тижня вийти, але щось хтось наврочив нам щось. Але нічого, ми поправимось. Дивіться, літо, спека неймовірна. Я навіть не говорю, що на фронті, реально, ви розумієте, да? Друзі, тому, до речі, одразу донатимо на Збройні Сили, 68-ма єгерська бригада, Репка і FPV-дрони їм дуже потрібні. А ми поїхали по наших справах, реально серйозних. Ну дивіться, щось реально, або ми не бачимо, що щось міняється, або воно реально не міняється. Давайте подивимося, ми не бачимо процеси, які міняються, чи вони не міняються, чи воно все застигло? Ну де, на фронті чи де? Ні, от вирішені ситуації, вирішені війни, в перемозі, в мирі, ну, до чого ж це має дійти? Ми не бачимо, дивіться, бо таке враження, глядячи їм, що все, воно щось таке робиться, і кожен день відкривається нова ситуація, та, що ми не знали, реально щось просто зупинилося і все. Чи воно щось міняється, ми просто не бачимо. Добре, чи міняється ситуація в країні? Так, да, запитую. Ага. Ну, вона тільки-тільки почала мінятися. Ось все, тільки почала мінятися. Але і те, що воно міняється, воно нестабільне. Чого воно нестабільне? Ну, от наведу приклад. Ви коли рослину якось садите, її треба пополивати, ну, деякий час, да, щоб вона прижилася. От зараз в Україні є певний напрям. І якщо ми її не будемо поливати, тобто не дамо умови, да, то і той напрям може відхилитись. Окей. Тобто, ми так не бачимо. Ми поки що не бачимо. Бо напрям цей молодий. А коли ми побачимо результати? В найближчий час вже будуть результати, чи треба довго чекати? Час. Ще десь 8 тижнів, щоб ми побачили результат. Тобто якраз літо закінчиться, да, на осінь? Да. Тобто восени якихось... Давайте так, що чекати нам восени? А давайте подивимося, от і вересень, жовтень, оці два місяці перед виборами в Америці, що буде в Україні? Так і будемо обороняти наші кордони. В принципі, так воно і буде. Угу. І в цьому хитрий хід. Тобто, хитрий хід утримати. Угу. В цьому і є хитрий хід. Утримати те, що є. Ну, тобто, ті кордони, які зараз є, утримати. Це завдання на оці два місяці осені. Угу. Я зрозумів. Тобто, давайте так. Чи правда кажуть, що американці домовилися з Путіним, що далі він уже не піде? Або принаймні їм поставили такий ультиматум? Правда. Фортуна. В кругову правда. А він не піде далі? Тобто, давайте так, наші стримують, звичайно, ми віримо в наші Збройні Сили, але чи є, чи зараз робиться ним кроки, його армією, іти далі? Ні. Утримати те там, де вони стоять. А пам'ятаєте, нас в одному з ефірів ми говорили про окупацію Донеччини, ви сказали 9 з 10, пам'ятаєте, що там не вся територія, а от на сьогоднішній день, вони ж, я не думаю, ну, вони ще захоплять в Донеччині, на Донецькій області, що ще? Так, давайте так, не на сьогоднішній, бо це прям зараз. Так, да-да-да. На вересень. На вересень, чи російські війська захоплять ще якусь площу в Донецькій області. Відповідь так, але не по захоплять. Тут не про захоплення, тут про домовленість. Мене таке впевнення, що їм пообіцяли ту територію. Тут не про захоплення, тут немає захоплення, це силовим шляхом. Так. Тут немає цього. Тобто вони отримують якусь територію без бою? Так.
Ну, відповідь так. Добре. Тоді так карти можуть сказати, так повторити нам, як росіяни окупують Донеччину повністю? Не повністю, у нас 75%. І тільки через те, що тут карта місяця, це значить мутні плани, є мутні домовленості. Але по суті, ну якщо так дивитися, то вони по суті і прямують до того. Тобто, давайте так, вони не досягнуть цілі окупувати повністю Донеччину, правильно зрозумів? Зараз я з іншого боку спитаю. Давай. Чи досягнуть російські війська цілі окупувати повністю Донеччину? Ні. Те ж сама карта перевернута, оце восьмірка перевернута, 75%. Ну я зрозумів. Давайте так ще раз, щоб закрити цю тему. Американці там надавили і сказали, далі йти не можна. Тобто вони мають зупинитися на тому місці, де вони будуть на вересень, правильно? Так. Чи на тому місці, де вони зараз? Зараз. Російські війська у вересні зупиняться на тому місці, де вони будуть у вересні або зараз. Давайте питаємо. Там, де вони будуть на вересень. Тобто, а на вересень вони будуть там, де 75%, так? Да? Так. Да. Окей. А чи є в ультиматумі Росії, так, ми ще зараз узнаємо чий ультиматум, в цьому ультиматумі Путіна, що треба уходити з Херсонщини, з Херсонщини. А ми будемо питати, чи то ультиматум? Може, то пропозиція? Давайте. Це Америка висунула пропозицію чи ультиматум? Так. Ультиматум. Ну, дивіться, по великому рахунку це ультиматум, але це звучало як пропозиція. Ну, тобто, пропозиція, ну, контекст був такий, що попробуй не зроби. Ну, карта фортуни, ну, на там, де ми розглядаємо, що це пропозиція була, як пропозиція. А в ході розмови, от розмова не складалася розмова, і тоді воно пішло як на ультиматум. Давайте так, ну якщо пропозиція, то це ж, типу, знаєте, пропозицію роблять старим друзям, типу, ой, дружочок, давай так, а чи ж пропозиція, знаєте, щось обіцяють, що ж пообіцяли в пропозиції? Угу. Ну, воно починалося як пропозиція, а вийшло як ультиматум. Тобто вони не погодились, да, виходить, якщо пропозиція була? І розмови було зрозуміло, що пропозиція це якось, ну, толку не буде. Треба, знаєте, як почав за здрав'я, закінчив за упокій. Так, так, так. Це таке саме. То що питаємо? Питаємо, чи, давайте так, що ж тоді пропонували? От питаємо, можна подивитися, що пропонували? Що пропонувала Америка? Росії. Росії, Росія, так. Так, ну щодо Херсонщини. Так, так, так. Забудь про неї. Десятка мечів – це забудь. Ну, тобто, так, прямо сказали. Забудь про Херсонщину. Так, так. Забудь про ту територію, так. Да. А про Запоріжжя? Час. Була якась умова чи ультиматум про Запоріжжя? Чи була якась умова чи ультиматум, чи розмова, да, про Запоріжжя? Так, від Америки, від Америки до Росії щодо Запорізької області. Давайте так. Да? Да. Значить, окремо ні, але взагалі в купі да. Там була і Запорізька область. Так. Щас. Ну, про Запорізьку область вони мало мені хочеться сказати, повазікали. Ну, просто вони так якось спілкувалися, як ото ви кажете, як друзі. А давайте так, Запоріжжя, воно просто, значить, само собою піде за Херсонщиною. Може, там просто зрозуміли, вже як похідна один за другим. Так,
Бо в нас ж так вже ж багато разів випадає, що Запоріжжя піде, знаєте, як догонку. Так, три меча. Тобто три меча – це значить все вкупі. Угу. Все вкупі. Це вкупі. Ну окей. Поїхали, до ультиматум вони дали, да? А ультиматумами дотримується Путін? От реально, він, і знаєте, коли тобі ставить ультиматум, ти шукаєш або шляхи його невиконання, або як зробити, або як, ну треба зробити. В якій ситуації Путін зараз відносить цього ультиматуму? Він дослухається ультиматуму. Тут очельник. Очельник – це кінець шляху, або шлях в ту сторону, яка надумана. Ну, тобто, тут без варіантів. Тут, ну як без варіантів? Я завжди кажу, що 1% завжди є. Це треба розуміти. Але 99% так. Ну тоді я хочу спитати, що ж йому, знаєте, пригрозили? Ультиматум завжди пригрожують. Чим його налякали? От реально, чим же налякали цього мужчину? Він, ну що йому навіть, ну, така умова була доречна. Так. Да? Що розкриють його тайну. Яка ж це тайна? Ну то, що він не настоящий. Хай ми дивились наші ефіри, вже все б знали, ось ці люди. О, тобто, давайте узнаємо тепер, чи скажуть на американці на весь світ, що Путін не справжній? Американці ж брехуни, ви розумієте, вони зроблять так, як вони хочуть. Обманчики ж ті, обкрутять, як хочуть. Кажуть, якщо він не дотримається умов. Добре, тоді питаю, а наскільки це важливо Путіну, щоб не знали, що він не справжній? Може йому пофіг взагалі на це все, знаєте, може йому фіолетово, то хай говорять, що хочуть. Йому особисто фіолетово, не фіолетово тим, хто їм керує, хто ним. Бо тоді влада посипеться. Давайте вертикаль. Спитаємо тоді детальніше, якщо дізнаються, що Путін не справжній, яка ситуація тоді в Росії? Якщо Америка скаже, що Путін не справжній, яка ситуація тоді буде в Росії? Це безпреділ. Карта місяця – це безпреділ. Да? Ну, це реально безпреділ. А ми знаємо, який в Росії може бути безпреділ. Да. А давайте спитаємо, чи чекає Росію безпреділ? Угу. Так, дивлюсь. Да, він почнеться через 4 місяці, безпреділ. Ого. Не раніше. Просто, знаєте що, тут питання в тому, то що він почнеться, то видно. Питання в тому, коли він почнеться. От якщо він раніше почнеться, то тоді, ну скажімо так, буде такий безпреділ, що там уже неможливо буде щось втримати, ну, хто їх тримає. А якщо це буде через 4 місяці, ну, через це не на 5-й, то може 6-й, на 7-й, да? То до того моменту вони щось зможуть зробити всередині, ну, якось перегрупуватися, втримати, ще щось зробити, щоб, ну, якось придумати і, ну, утримати ту владу, яку вони мають, хоч якось. Тобто просто в даному випадку треба час. І час дуже важливий. Тоді питаю так, вибори Америки, в Америці плюс-мінус через 4 місяці, ну 5. Просто ми ж українці, ну насправді Америка нам багато, але що вона нам та Америка? Ви розумієте, вона дуже далеко. Давайте спитаємо, ці вибори президента Америки, наскільки це важлива подія в світі? І взагалі, наскільки це важлива подія? Вибори президента Америки, наскільки це важлива подія? Ну, давайте в світі. Бо для всього світу це не важливо. Так, ну, ні, звичайно. Кому це треба? Да, я не знаю, чи Байден людина взагалі. Ну, до речі, теж є сумніви. Так, наскільки це важливо для Америки? Ну, ви знаєте, важливо. Ну, корупція – це важливо. Ну, зараз я подивлюсь детальніше. Ну і для світу ж подивитись, так? Да? Так. Да. А зараз я для кого дивлюсь? Питання. Ви сказали, для Америки.
Зараз для Америки дивимося. Тут важливе питання, бо якщо питання одне, а відповідь думаєш про друге, все. Так, ну, звісно. Так, для Америки, дивлюсь. Важливо, бо рухне система. Байден там построїв систему, король Пентаклів перевернутий. Там система фінансова, вона рухне. Чи важливо? Важливо. А чого важливо? Бо якщо прийде хтось, ну, не знаю, із простору, який не може керувати країною, то рухне їхня система. Першочергово фінансова. І це потягне за собою світову систему. А для тих, хто з ними, ну, плюс-мінус на одній позиції, ну, світові лідери, я маю на увазі, да? В них тоді буде можливість, зараз подивлюсь на що, ага, зняти Америку з Олімпу, тобто зняти її з верхівки. Uh-huh. Тобто вибори президента Америки, вони тягнуть як ланцюжкова реакція, чи буде Америка в світі лідером, по-перше, і по-друге, це вже, ну, ставлення до Америки. Ну так, ну дивіться, ми ж з вами тисячу раз дивилися про те, що Америка не, ну, залишиться лідером, і вона розкрутить, викрутить всім руки і залишиться цим лідером, да, виходить, в результаті. Тобто виходить, що Байденова система буде жити? Ну, це треба подивитися, у нас давайте питання... Давайте ми дивимося. Про інше було питання. У нас Система так. Байдена буде жити? Система Байдена буде жити, навіть якщо Байден піде з поста, який зараз займає. Да. Вона буде жити, але там є лазейка. І там теж є слабке місце. Ну, як, слабе звіно, да? І оце слабке звіно, воно дуже ретельно прикривають. Дуже ретельно. Бо якщо там хтось допадеться, да, і розворушить оте гніздо, там буде непереливки. А чого ж вони не підготували собі приємника? Не знаю, зараз подивлюсь. Чого? Ну, дивіться, в Росії приємника готували, привели, поцілували, в тімечко положили руку Христа зверху. А чого ж там не підготували приємника? Бо Байден не збирається йти. А. Він далі у себе приємник. Ну, тобто він сам себе прийняв далі. Понятно? Ось я вам покажу. Ось його король і дев'ятка чаш. Я один в одному ліце найкращий приємник. Ви знаєте, що таких убирають спеціально? Ну, поки ж не убрали. Ну, не знаю. Давайте спитаємо. Байден все-таки буде приймати присягу в січні? 25-го року, чи Байден буде приймати присягу щодо США, да? Да. Так. Ну, наразі в нього, наразі, щоб це мало статися, 25% вже вирішено. Я можу сказати так, але тут вірогідність 25%. От якщо б тут король, да. Я б сказала так. А ПАШ – це коли ситуація ще може змінитися. Тобто, якщо на ситуацію, так, як, така, як є зараз там, нічого і ніхто не буде впливати, то так, воно потихеньку, той ПАШ сам виросте. Так? А, от, а якщо будуть якісь впливи, вкиди, там іще щось, то тоді ситуація може змінюватися. Ну, наразі в нього стабільні 25%. А у Трампа? Так, давайте так, чи Трамп в январі 2025 року буде президентом США? Ну, або приймати присягу. А це ж одне те ж саме, чи ні? Ну, так, да, хай буде. В нього теж 25%. Вони ділять навпіл по 25. Я понял. І того 25. Отакі, а такі-то мужички за 80, як то кажуть, да? Ніяк борються за владу, не віддають. Значить, власний шматочок. Друзі, ставимо лайк, пишемо, звідки дивитесь. Обов'язково підпишіться на канал пані Ірини Клевер Таро ТВ Прогноз, на мій канал Костилів Онлайн. І багато донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наші канали. Пані Ірина, то що ж, на Путіна давлять,
Але кажуть, що зараз розпочнеться холодна війна між Китаєм, між Росією, ой, господи, від США і Китаєм. Чи буде друга холодна війна, така як була раніше, колись? Час. Чи правда, що між США і Китаєм розпочнеться холодна війна? Так. Буде? Буде. Mm-hmm. А вони туди, вони, бо дивіться, на саміті НАТО, покажіть. О. На саміті НАТО проговорили, що Китай, він, типу, реально ворог НАТО. Тобто, по суті, вони оголосили йому холодну війну? Спитайте, на цьому саміті НАТО, який ось цього закінчився в Вашингтоні. Китаю оголосили війну таку холодну? По суті, Китаю оголосили холодну війну. Хто? США? Так, да, країни НАТО. А, ну, давайте переробимо. НАТО, організація так, НАТО. Так, чи наразі вже країни НАТО оголосили війну Китаю холодну? Да. Да. Які її наслідки? Ну, Китай піде до Росії. Просто союз. Буде союз, так? Да? Угу. То що, дивимося, чи буде союз? Давайте. Давайте. Союз США, ой, це буде союз Китаю і... І США. Ні, Росії. Китаю і Росії. Так. Зараз подивимося. Буде. Буде. Угу. 4 місяці не буде, а потім стрімко почнеться. Ну дивіться, на сьогоднішній день Китай впряму впряму не допомагає Росії. Там через треті руки заводи привозять. А якщо він почне, зробить з нею союз, то це ж велика махіна, уявляєте, стане? Давайте подивимося, наскільки успішним і сильним буде союз США і Росії. Може, Китаю і Росії? Господи, Китаю і Росії, що це мене ці, союз? Наскільки успішним буде союз Китаю і Росії? Успішним, ну, цей успіх буде до того моменту, поки в них будуть спільні інтереси. Ага. Як тільки щось буде, ну, проти шерсті, да? Не в тусті. Да. Одразу тут вони потім друг на друга підуть. Отак. Тобто це навіть не союз, бо союз – це об'єднання, ну, по всім скрижалям, да? Скажімо так. А тут так, поки ти мені потрібен, я тобі, ми йдемо, а там далі передивимося і вже будемо думати, що робити. Ага. А ну, тоді, пані Ірина, дивимося так, як союз Росії і Китаю вплине на війну в Україні? То уявіть, скільки зброї в Китаї, реально, скільки вони зброї виготовляють? Ніяк. Ну, загроза буде, ну ніяк. Тут туз перевернути на закінчення розкладу, ніяк. Ну, загроза, ну не вплине. А чого не ніяк? Чому вони не будуть, ну, знищувати Україну? Боже, які ужасні слова. Чого вони не об'єднаються проти України? Бо Україна до того моменту вже буде на такому етапі шляху, що вони вже не зможуть завадити. Тобто липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, ну, дивіться, залишилось до кінця року півроку, да, якраз ми на екваторі року з вами. Тобто так. В Україні щось має змінитися, це 4, як ви сказали, 4 місяці плюс, да? Так? Що поміняється в Україні за ці 4 місяці? Зараз, почекайте, в Україні, я правильно розумію, що щось має змінитися за ці 4 місяці, да? Зараз. Да. Да. Да, ну воно ще таке слабеньке, що якщо слабеньке, в плані маленьке, воно тільки розгортається. Якщо ми зараз подивимося, то ми можемо як зарубати на корню. А не будемо дивитися, добре. До наступного ефіру, там вже може подивимося, добре? Маленькі, дуже маленькі, тут 10% тільки тієї події зародилося. Угу. Давайте тоді питаємо про це, що США об'єдналось, НАТО об'єдналось проти Китаю. Наскільки результативна буде ця війна? Вони знищать Китай, як в тій ситуації, якій він є на сьогодні? Так, чи НАТО знищить США Китай? США і НАТО, так. Да. США і НАТО, чи знищать Китай? У цій холодній війні.
цій холодній війні. Так. Я не бачу знищення, але я бачу перегляд домовленості. Тобто, іншими словами, всі оці дві сторони, хай буде три, да, вони, ну, тут дві, бо диявол – це протистояння, так, да? Так. Ну, США і НАТО, і Китай – це протистояння. Тобто, вони покажуть свою силу і потім переглянуть свою позицію щодо цієї холодної війни. Я би сказала, ця холодна війна треба для того, щоб помірятись силою. Ну, щоб... вони ж готувалися, ж розумієте? Останні роки вони готувалися. І в результаті Америка переможе в холодній війні знов? Да. Америка знов. Знов. Ну, Америка зробить крок на випередження, вона... Вона, ну тут не хитрість. Тут тільки якась тактика, що треба стратегія. Зараз якась стратегія, бо потім воно піде не так, як треба. Ну, а ця стратегія, оця війна в Україні, це частина цієї стратегії? Чи... Недавання зброї, затягування? Частина стратегії, щоб Америка була на великому коні, врешті-решт, так. Да. Оце і є той хитрий хід. Це є той хитрий хід, який тягнуть, проштовхують, а оце людина перевернута, це через смерті. Тобто Америка це абсолютно свідомо, тобто холодним розумом це все розрахунувала і все це робить, так? Да? Ну, але давайте так, виходить, спитаємо карт. Америка виходить, використовує Україну, українців для досягнення своєї цілі, правильно я його розумію? Подивимось. Так, да. І при тому, щоб на неї молились. Аж ціла Америка дала аж цілий там, скільки це там, да. Карта, бачите, оце надія, це коли є надія і є очищення. Тобто вона сама дає, і вона собі сама допомагає, і тим, що вона дає, вона очищується в плані того, що ми ж вам допомагаємо. От, типу, вона розширюється, так працюють ці, знаєте, орхідея, це ж у нас хто, вона бере, п'є з коріння дерева соки, це бере паразит, вона, ну, по суті, це як великий паразит. Але тепер дивіться, є ж такі закони Всесвіту, ми якось з вами говорили про те, що коли ти щось робиш людині, використовуєш її, вона, ти наче маєш задобрити її, знаєте, проплатити її. Ну, є ж такі, да, Всесвіт? От питаємо, що Америка дасть Україні за те, що вона використовує це її так? Або що отримає Україна? Може, не дасть, що отримає Україна? Ну, ми спитали, що дасть, а тут нічого не дасть. Що отримає, треба спитати. Да, питаємо. Вірне. Фортуна перевернута. Нічого, сама вона не дасть. І, да, чесно кажучи, вона і не хоче задобрити. Так. Да. А, не хоче? Я думаю, що тут така в Україні колективна несвідома, що вони будуть змушені вдати. А давайте, що Україна візьме від них? Може, отримає? Отримає, да, господи, отримає. Що Україна отримає від Америки за те, що вона оце так, ну, скажімо так. Використовує Україну. Світове визнання. Україну побачать в світі як дуже сильну країну. А оце визнання на весь світ. А оце як дуже сильну країну. Ой, ось пролево. Сильна країна, так? Да. Да. Як сильну країну. І якщо візьмемо так от якусь ланку людей, то це молоде покоління. Тобто, іншими словами, весь світ побачить, що ми дуже сильна нація, і, зокрема, молоде покоління – це перспективні люди, з яких можна виростити, як програмістів, так і воїнів, так і ще якісь професії. Да? Тобто через цю війну ми показуємо світу, і це ж ми візьмемо. Тобто світове визнання. А що нам дасть це визнання? Знаєте, можна отримати, як ми його використаємо?
Що нам дасть? Ну, ті ж самі карти. Ну, що це таке? Ті ж самі карти. Що нам дасть воно? Ну, ну, знаєте, як визнання в суспільстві, або повага, а ще тут як відокремлена, тобто як відокремлена країна. Не частина, як Росія хоче, да? А відокремлена країна. Тобто як одиниця, якою треба рахуватися. Ну, а давайте так, ми скористаємося цим для розвитку, для процвітання. Так. Скористаємося, і в цьому нам допоможе наш новий лідер, який буде. А. Він... Це військовий, бо карта відзначить. Це військова карта чи ні? Обов'язково, ні. Не обов'язково. Це, ну, тут погони так, а тут про то, ну, тут ще про то, що людина знає свою справу. Ну, типу, така холодний розум, да? Так. І в неї є, от холодний розум, правильно ви сказали, в неї є прорахунок, як то має бути. Тобто це не так, що дали в руки вожжі, а він ні разу там не їздив. Ну, да. А вже ця людина, вона засвітилася вже на публіці? Так, да, ну її спрятали. Вона засвітилась, ну її спрятали. Я б навіть сказала, від... Відправили в Великобританію? Правили, так. Да. Оце ви не смішили. Тобто це може бути, так? Да? Так. Да. Угу. Окей. Пані Ірина, дякуємо за сьогоднішній розклад, за ефір. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Я знаю, що Україна переможе, і всі ми переможемо, і буде мир, процвітання і радість. Дякую вам теж. До зустрічі.